У нас в январе пришла сумма более 3000. В декабре 1438. Харків'яни масово переймаються через квитанції за тепло, адже суми у платіжках за січень виросли у кілька разів. Пані Валентина живе в будинку на проспекті Індустріальному. Зізнається, таких сум раніше ніколи не було. Валентина – пенсіонерка, отримує щомісяця 2000, але цих грошей не вистачає, аби самостійно заплатити за комуналку. Никак не умудряюсь, у меня детки помогают, и кредиты я беру в этом банке. Валерій також жаліється на квитанції. Чоловік каже, просто не розуміє, звідки взялись такі цифри. Адже в січні було не набагато холодніше, ніж у грудні. Як тільки отопительний сезон, у нас платіжки на такій степені ростуть, особливо в январі місяці цього року, що люди вже в істерики б'ються. А наприкінці січня в будинку взагалі посилили опалення, кажуть місцеві. Світлана зізнається, тепер в квартирі доводиться відчиняти навстіж вікна, адже зараз занадто спекотно. Тож жінка переймається, що за лютий квитанції будуть ще більшими. І різко у нас увеличилося тепло в домі. Ну, простите мені, якщо в мене було, я на 4-му етажі живу, якщо в мене було 19-20 градусів, ну, не жарко. Зараз 24. Повисити на 4 градуси температуру і в два рази платіжку, ну, простите, це як-то несопоставимі речі. Тим часом в міськраді повідомили, тарифи на тепло в цьому опалювальному сезоні залишаться без змін. ХТС закупає газ по 7 тисяч, так як це і було. Як було підписано в меморандумі, який є, по такій ціні ми і закупаємо ціну на газ, відповідно, ми тримаємо з вами тарифи, я вже пообіцяв тримати тарифи цей отопительний сезон. А ось в харківських теплових мережах пояснюють. На формування суми в платіжках впливає температура за вікном. Під час сильних морозів доводиться посилювати опалення та витрачати більше ресурсів. А тому цифри в квитанціях вищі. Якщо температура зовнішнього повітря вища, ніж закладено у тарифі, а в тарифі закладена мінус 1 градус середньомісячна температура, грудень і січень у нас холодні місяці, навіть по аналізу попередніх опалювальних періодів, дійсно ці два місяці був навіть один з місяців мінус 7 середньодобова. Тож, кажуть у ХТМ, якщо лютий буде теплим, то в наступному місяці харків'яни отримують платіжки з меншими сумами. Олена Клименко, Владислав Самойлов, агентство «Телевидіння новості».